Під наглядом окупаційних силовиків, телекамер російських пропагандистів, але без Рефата Чубарова, в окупаційному Верховному суді Криму почалося оголошення вироку голові меджлісу кримсько-татарського народу. Біля суду на підтримку Чубарова зібралися десятки кримських татар. Поэтому мы здесь не из уважения к суду, не потому что мы ждем какого-то хорошего решения, а для того, чтобы поддержать Рефата Ага, который, к счастью, находится не здесь. Мы видим очередную попытку оказать давление, оказать негативное влияние на людей, которые борются за права своего народа. И вот такое отношение к председателю Меджлиса Рефату Чубарову лишь доказывает, что он делает правильные шаги, он отстаивает интересы нашего народа там, где у него это получается, борется за свободу наших ребят и борется за то, чтобы Крым стал вновь территорией справедливости, стал вновь территорией коренного крымско-татарского народа. До зали засідань запустили лише кількох слухачів. Іншим довелося чекати рішення на вулиці. Їх не пустили навіть на подвір'я окупаційного суду. Даже не пускают вот на ту территорию, где можно было посидеть, отдохнуть, подождать решения суда. Подходит, почему без маски, хотя вот проходят с собаками, гуляют с собаками люди, по 3-4 собак ведет женщина, без маски, и собаки тоже без намордника. Но от нас требуют, чтобы мы не нарушали масочный режим. Вот так парадоксальность такая существует. Розгляд справи проти голови меджлісу Рефата Чубарова за буцімто організацію масових заворушень окупаційний слідчий комітет почав наприкінці березня минулого року заочно. Заворушеннями окупанти називають 15-тисячний мітинг кримських татар та українців за територіальну цілісність України, який провели біля будівлі Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Кримські татари, наші колеги по праву руку, держите спокойствие. Я думаю, что скоро уже мы получим известие с 6-го этажа. Держите коридор! Держите коридор! Захиснику за узгодженням Миколі Полозову заборонили брати участь в процесі, натомість дали адвоката за призначенням. Врешті вирок окупантів – 6 років колонії загального режиму. Чубарова Рефата Абдурахмановича признать виновным в совершении преступлений, предусмотренных уголовным законом с назначением наказания. Всего было 5 человек, которые сослались на то, что слышали от Чубарова призывы к давке, к насилию. Но сторона защиты заявила 10 свидетелей, что в 2 раза больше, которые опровергли показания этих 5 изобличающих Чубарова в чем-либо. За буцімто публічні заклики до порушення територіальної цілісності Росії призначили штраф в розмірі 200 тисяч рублів та 200 годин громадських робіт. Однак це покарання не буде реалізовано, адже ці статті Російського кримінального кодексу декриміналізували. По завершенню суду присутні на засіданні розповіли про всю абсурдність почутого звинувачення та вироку. Там было 2 стороны. Это были крымские татары и сторонники крымского, вернее, русского единства. С их стороны никто не судится. Какими-то такими разбойниками представлены крымские татары и сотрудники милиции, которые там были и должны были следить за охраной порядка, потому что оба этих митинга, если можно так сказать, они были санкционированы, и никто из них не привлечен. А виноватыми, как вот сегодня в решении, это вот Рефат Чубаров и крымские татары, которые там присутствовали. Рефат Чубаров вирок щодо себе вважає нікчемним. Він має намір позиватися до Європейського суду з прав людини. Оголошення мені вироку, який російським окупантам не в змозі реалізувати, ну хіба що можуть розробити спеціальну операцію з фізичної ліквідації, в проведенні яких Путін перевершив всіх диктаторів світу, є ще одним приводом, щоб на повний голос говорити про десятки насильно викрадених людей, про яких і сьогодні немає жодної звісточки, про сотні незламних кримських татар, а також етнічних українців, реально позбавлених волі російськими окупантами. Знайте, російські окупанти втікатимуть з Криму. Побіжуть геть сотні тисяч громадян Росії, які сьогодні, як варвари, метушливо розхапують нашу землю. А ми знову всі обіймемося на своїй батьківщині. Так буде, разом переможемо.
В Міністерстві закордонних справ України називають вирок ганебним судилищем та репресіями проти кримсько-татарського народу. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вважає це переслідуванням за громадянську позицію та закликає міжнародну спільноту тиснути на країну-агресорку. А у прокуратурі Автономної Республіки Крим вирок Чубарову кваліфікують як порушення звичаїв війни і почали провадження. Покарання передбачає до 12 років позбавлення волі.